Близько 7,5 мільйонів гривень планують спрямувати з обласного бюджету на галузь культури у цьому році. Сума видатків дивує громадських активістів антикорупційного руху Валентина Наливайченка. Приміром, вони пропонують відмовитися від капітального ремонту господарчого двору театру імені Миколи Гоголя, на який запланували витратити 800 тисяч гривень. Доцільно виключити через високі корупційні ризики даної пропозиції. Оскільки не було надана калькуляція використання цих грошей, ми вважаємо, що названа сума є економічно необґрунтованою, також викликає питання сама доцільність ремонту господарчого двору, адже на останні роки обласна рада неодноразово виділяла кошти на ремонт цього двору. В управлінні культури запевняють, без ремонту господарчої частини театру все ж не обійтися. Нам потрібно, щоб було житло для проживання артистів. От, скажімо, після події з Донбасу до нас приїхала сім'я з Луганська. От де вони будуть мешкати? Ми просимо десь по гуртожитках, потім вони знімають житло і проживають на умови ж, ви знаєте, скільки коштує навіть оренда квартири. 100 тисяч із обласного бюджету планують спрямувати на виготовлення проектно-кошторисної документації на утеплення фасаду обласної бібліотеки імені Гончара. Ще 720 – на придбання дизельно-генераторної установки для краєзнавчого музею. Активісти ставлять під сумнів і доцільність ремонту ганку обласної бібліотеки імені Котляревського, на який передбачають витратити 1 мільйон 400 тисяч гривень. Обов'язково зараз такі важкі часи робити якусь реконструкцію. Там, мабуть, і тисяча забагато. Можна визвати волонтерів, вони прийдуть, там помажуть цементом. 1 400 000, наприклад, направлять на встановлення сонячних батарей на бібліотеки центральній. Якщо ми будемо років 5 вкладати, то через 5 років вони будуть енергонезалежні і будуть економити великі кошти. Свої пропозиції щодо неефективності витрат бюджетних коштів активісти вже підготували та передали до голів Полтавської облдержадміністрації та ради. Сподіваються антикорупціонери і на допомогу з боку громадськості.